вперше в історії Хуста відбувся напівмарафон. До забігу готувалися більше півроку, а виношували ідею цілих 2 роки. Травневий Хуст Хаф-марафон зібрав близько 300 учасників різного віку з різних куточків України. Крім того, заявку на участь у дитячому забігу подала майже 100 місцевих малюків. Дійсно, перший марафон в місті Хуст вже відбувається саме тепер, що дуже мене радує, що це відбулося. Маємо приблизно до 300 учасників на всіх дистанціях, плюс більше 50 дітей у нас стартувало. Всі учасники у нас нагороджені від наших партнерів, абсолютно всі, плюс медалі, плюс партнерські пропозиції. Є у нас один учасник з Польщі, тому ми вважаємо свої старт перший вже є міжнародним. Власне, такої масштабної події досі Хуст ще не бачив, адже насамперед вразив вік напівмарафонців. А це від 13 років до 65+, що говорить про те, що такий вік у спорті не головне. У нас було приблизно 8-9 областей, дуже багато людей з Львова приїхало, з Ужгорода, з Мукачева, з Тернополя. Ціль нашого сьогоднішнього заходу було залучення людей, дітей, молоді і не тільки до здорового та активного способу життя. Саме завдяки спільним зусиллям всіх небайдужих до здорового способу життя й вдалося втілити заповітне і організувати насправді грандіозне спортивне дійство. Тим самим зробити місту і його жителям гарний подарунок на день народження. Адже 12 травня, коли відбувся забіг, Хусту виповнилося 929 років. Дуже радує, що і наша місцева влада, і обласна долучилися до цього заходу. І Валерій Лунченко, і Мирослав Білецький, і наш мер Володимир Павлович, і колектив з міської ради. Дуже радує, що вони підтримують і показують цей приклад. Дякую всім хустянам і волонтерам. Громадянська організація «Велооб'єднання», «Фойта», «Пластуни». Я, напевно, всіх не згадаю, але всім дуже дякую за те, що долучилися. Аж тут всі важливі. Всі важливі. Тому це все заслуга всіх нас, нашої команди. Те, що ви бачите тут, це все завдяки вам. Перед самісіньким стартом після розминки у одних із головних організаторів заходу, які стали його учасниками, М-студіо поцікавилося, що відчувають вони перед тим, як бігти свою обрану дистанцію. Чудові емоції, не знаю, наскільки вистачить мого здоров'я для того, щоб подолати всю дистанцію. Ми вперше проводимо такого плану захід в нашому місті. Я переконаний, що це буде традиційний захід, але бачите, яка зацікавленість до такого заходу. Скільки хустяни, не тільки хустяна, а приїхали з інших місць, з цієї області. Це дуже чудово, дуже круто. Я переконаний, що це свято сьогодні вдалося. Дай Бог всім здоров'я і витримки, щоб подолати всю дистанцію, це весь напівмарафон. Дуже позитивні емоції переповнюють. Дійсно, хороша така подія. Не думав, що така атмосфера. Вже коли почали розминку, всім рекомендую. І хочу сказати, що всі учасники, незалежно від того, хто як добіжить до фінішу, вже переможці. Коли ти біжиш плече в плече з своїм партнером, або із просто учасником забігу, ти відчуваєш дійсно таку велику команду. Я рахую, що це надзвичайно потрібно, особливо зараз в Україні. Тож напівмарафон без перебільшень об'єднав сильних духом та витривалих людей. Маршрут протяжністю понад 21 кілометр став знаковим, адже дав можливість учасникам забігу побачити найвідоміші визначні місця міста. Таким чином, спочатку вони бігли вулицями міста, а далі долали дистанцію по об'їзні. На так званих місцях привалу учасники могли випити води, перекусити і відпочити. А відтак ті, хто обрав участь у естафеті, міг передати її партнеру. Звичайно, без вболівальників та музичного супроводу теж не обійшлося. Гучне вболівання волонтерів та вихованців танцювального клубу «Еліт» підбадьорювало бігунів, як і запальні мотиви фольк-гурту «Хустяни» та відомого місцевого барабанщика Романа Погана. Тож подолання маршруту було ще й цілком розважальним, що створювало настрій. До слова, на одній з таких баз «Релаксу» наша знімальна група зустріла ще одного організатора та напівмарафонця в одному лиці – хуського міського голову.
Ні, це ми продовжуємо зараз, але я стартував першим. Ми пробігли першу і другу частину кроса. Я думаю, мені достатньо цього, але мені дуже приємно, що дуже багато людей прийняло сьогодні участь у марафоні. Як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Тому, я думаю, ми започаткували надзвичайно хорошу справу. Ми її будемо продовжувати, будемо запрошувати до цих заходів багатьох наших хустян, наших містян, гостей, туристів, всіх-всіх, хто полюбляє спорт. Я закликаю всіх займатися спортом, адже я раненько також приймаю участь у спортивних змаганнях. Кожен день 3-5 кілометрів я пробігаю, і це мені дає наснаги для роботи, для розбудови разом з Валерієм Дмитровичем Лунченком, розбудови нашого міста. Власне, Володимир Кащук хоч і не подолав усі заповітні 21 кілометр і майже 100 метрів, але також долучився особисто і має 10 кілометрів забігу на своєму рахунку. Нардеп Валерій Лунченко подолав таку ж дистанцію, а обласний депутат Мирослав Білецький у їх трійці став лідером та пробіг усі 15 кілометрів. А от, до прикладу, ужгородка Даніела отримала бігову перемогу в естафеті. Я бігла естафету 4 по 5 кілометрів, я була завершаючий етап. Біглась досить добре, дуже хороша погода. І коли бігла, вже чекала, коли ж буде вже фініш, біжу, таке ніби і немає. У минулому році я у Будапешті бігла 3 кілометри, зайняла 8, здається, місце. Кожен учасник, коли фінішував, незалежно від результатів, отримав медалі та заохочувальні подарунки. А переможців і призерів у різних вікових категоріях нагороджували ще й окремо. Так, абсолютною переможницею напівмарафону серед жінок стала Олеся Дідоводюк із Івано-Франківська, яка пробігла головну дистанцію за 1 годину 25 хвилин. Що цікаво, Олеся – уродженка Хуського Велятина. На другому місці Мирослава Беца з Ужгорода, яка справилася із завданням за 1 годину 40 хвилин. Перший півмарафон в Хусті, дуже гарна організація, взагалі молодці, настільки все продумано зроблено, настільки все емоційно, насичено, погода нам, слава Богу, порадувала. Третє місце посіла львів'янка Ольга Стадник і її результат – 1 година 42 хвилини. До речі, срібна призерка, як і бронзова, брала участь у багатьох подібних заходах і, відповідно, на їх рахунку численні перемоги. Почала бігати після, як пішла на пенсію, 55 років мені було. Я є чемпіонка, абсолютна чемпіонка з двочасового бігу. І рекорд траси встановила минулому році в Вінниці, і рекорд свій. Я чемпіонка світу по скандинавській ходьбі на 21 кілометр. І я веслування на байдарках і каноє. Ми колись я це. І от я це продовжую далі плавати на байдарці. Серед чоловіків першим пробіг понад 21 кілометрову дистанцію Івано-Франківець Дмитро Дідоводюк. Його час – година і 8 хвилин. Другим став Сергій Рощупкін, який всього на 1 хвилину прибіг пізніше. На третьому місці з результатом 1 година 16 хвилин хустянин Андрій Ткачук. Щодо дитячих бігових змагань, то мали вони дві дистанції – 100 і 300 метрів. Тут випробовували свої сили наймолодші бігуни від 1 року і до 10. Власне, всі без винятку отримали нагороди. По закінченні ж забігу усіх учасників Хус-Хаф-марафон частували й традиційною закарпатською стравою. Старалися, щоб учасники були ситі після такої витраченої енергії. Тож ми бограч приготували за традиційними рецептами із, ну, не знаю, чи сказати, чи не сказати, із свіженького м'яса. Ось так. Смачно. Думаю, хватить на всіх сьогодні. Так майже 200 літрів бограчу, а це понад 5 сотень порцій, зварили кухарі. Тож завершилося мегаспортивне дійство ще й смачно.